Будемо зараз розбиратися у всьому цьому разом із Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках. Він уже на зв'язку з 24-м. Пане Павле, доброго дня, слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю, друзі! Раді бути з вами. Навзаєм. Скажіть, чи на вашу думку оте «ні», яке прозвучало біля гелікоптера з вуст Джо Байдена, якому поставили запитання щодо постачання Україні F-16 саме Сполученими Штатами, чи означає це «ні» саме «ні»? Чи воно може означати, ну, поки що «ні», а там подивимось? Ви знаєте, в теорії переговорів є навіть спеціальна ідея, як шляхом отримання «ні» прийти до найкращого позитивного результату. Ми вже чули дуже багато різних «ні», в результаті отримували те, що нам критично потрібно. І насправді ми постійно генеруємо ці питання, це важливо, але одночасно ми генеруємо розуміння, що нам можна довіряти. От саме рішення щодо танків – це результат того, що ми самі повірили в себе. Так, це звучить, може, після майже року війни дещо странно, але саме так Захід повірив в нас. І одночасно Захід дав нам можливості на полі бою. І він дав політичний сигнал Путіну, причому дуже-дуже простий. Він полягає в тому, що нема нічого, щоб Росія могла зробити і перебити бажання Заходу і далі підтримувати Україну, більше того, піднімати ставки. І дуже важливо, насправді, як би ми там не наїжджали на Шольца за його занадто обережність, що це рішення, це солідарне рішення НАТО. От тут це дуже важливо, що ніхто не вистрибує, ніхто не думає, потрібно чи потрібно. Рішення є, і всі розуміють, що воно на сьогодні магістральне. Тому я б насправді не дуже турбувався з приводу кожної репліки Байдена, Шольца, Макрона. Мені просто дуже важливо, щоб рішення приймалися не реактивно, як це зараз робить Захід. Не реактивно на якісь рішення Путіна. Врешті-решт потрібно починати активну політику і ставити Путіна перед питаннями. І оце вже дуже-дуже поступово, але починається. На що має статися, щоб Захід поставив уже таку політику, так би мовити, на рейки, щоб вони диктували порядок денний, а не реагували на те, які нові вибрики там у своїй голові придумує Путін? Насамперед, розуміння, що Китай не займатиме позицію більш сприятливу до Росії, і саме так зараз виглядає. Китай відмовився надавати Росії військову допомогу, він, так би мовити, не буде кидати російський режим, але не буде його рятувати. От так на сьогодні виглядає. І друге, щоб в ментальності західній все ж таки зникли остаточно ці страхи стосовно ескалації і, зокрема, ядерної ескалації. От так виглядає, що ці страхи вщухають, постачання танків – це, ну, не тільки танків, а й БТРів, які ми бачимо, це перший вагомий результат. Але нам потрібні наступні результати. І не забувайте, що справа не тільки в постачанні зброї. Для нас емоційно і з точки зору того, що відбувається на фронтах, питання зброї номер один. Але санкції і тиск не менш важливі. Потрібно забрати у Путіна гроші. І от те, що почнеться за декілька днів з 5 лютого, коли буде запроваджена ембарго на нафтопродукти, і обмеження ціни на нафтопродукти, окремо на дизель, окремо на мазут,
Вот це реально вдарить Путіна дуже і дуже боляче, оскільки по нафті обходити санкції, як ми бачимо, на жаль, можна. Хоча захист з цим бореться. А от по нафтопродуктам з багатьох питань обходити їх буде набагато складніше, і втрати від ембарго на нафтопродукти у російського бюджету будуть набагато серйознішими. Тому насправді це такий стратегічний тиск, до якого почав вдаватися Захід, на жаль, запізно, от з ембарго на нафту, тепер на нафтопродукти. Ну і будемо сподіватися, що і по атомному сектору врешті-решт Захід вдарить. Така дискусія ведеться в контексті 10-го пакету санкцій в Європейському Союзі. Тобто дуже важливо, щоб це відбувалося не як прогрес на одному напрямку, а як прогрес на іншому напрямку. А стратегічно, і от я насправді бачу в останні місяці, що Захід почав діяти комплексно і стратегічно. От там домовились, там ще домовились. От ця логіка насправді вона проходить і уступає логіці такого стратегічного тиску, я б його так назвав. Пане Павле, ну от справді лютий обіцяє бути приємним, є рішення, з якими вже визначилися, є рішення, з якими вони, маю на увазі наші партнери, сподіваюся, визначиться всередині лютого. Рамштайн, чекаємо на новий Рамштайн. Як ви вважаєте, чого очікувати? Для мене було б дуже важливо, щоб він став ракетним Рамштайном. Звісно, ми боремося за літаки, і це питання на сьогодні найвищого пріоритету. Але щоб розбивати логістичні ланцюжки, щоб мати під загрозою постійно будь-які логістичні можливості, склади російські, боєприпаси, все інше, нам, звісно, потрібно мати ракетне озброєння з дальністю 100+. І це може бути як бомби, які оснащені двигунами, про їх надання вже декілька місяців говоримо. От я чую, що ми все ближче і ближче до офіційного рішення. Ну і хотілося б мати насправді ракети з дальністю до 300 кілометрів, щоб будь-який російський наступ або навпаки підтримка російських сил під час нашого наступу були не те, що неможливими, щоб будь-яка логістика постійно була під нашим прицілом. Оце історія номер один. Ну і крім того, ракети там ми можемо використовувати, як кажуть, сьогодні ввечері і завтра зранку. А з літаками нам потрібен ще період і навчання, і технічна підтримка, і так далі. Тому з точки зору пріоритетності наступний Рамштайн має стати ракетним Рамштайном, рішення мають бути. І одночасно, не покладаючи рук, маємо працювати над питаннями літаків. От так я бачу на сьогодні ключові пріоритети. Ну і третє, насправді, це розширення кола. Розширення кола Рамштайна ми маємо на кожній зустрічі. Одну-дві країни, які приєднуються, маємо приємні новини, хоча свідомо не говоримо про це. В таких діалогах, як наш з вами зараз, публічно, це якісь країни Африки, Латинської Америки, от дуже б хотілося, щоб це коло постійно розширювалось. Такі самі пріоритети на сьогодні. Однозначно. І, пане Павле, з вашого дозволу, я зараз дуже коротко відволікуся на нагальне і термінове. Причина тривоги, як нам повідомляють, це МіГ-31К, носій кінжалів гіперзвукових ракет, який зараз перебуває у військовому, в повітряному просторі Росії. І я нагадаю нашим глядачам, що минулого разу, коли таке відбувалося, прилетіло по Україні саме кінжалами. Тому зараз вся Україна червона від ракетної небезпеки. Я закликаю всіх зараз бути саме в укриттях. І ще раз про це нагадую. Ну і, пане Павле, вже повертаючись до теми нашої розмови, ви згадували про те, що зараз необхідні атакамси, вони швидше
їх не потрібно довго опановувати, їх можна за кілька годин встановити і поїхали, як то кажуть, і наші військові. Ми спеціально, звісно ж, опитали військових, і вони теж кажуть, що зараз і важливіші атакамси, а також ракети, які стріляють на 150 кілометрів, але ну, це все одно більше, ніж на 80, як зараз. І що вони і важливіші зараз, і опановувати їх також легше, набагато легше, ніж авіацію. Ну, чому ж тоді останніми днями ми чуємо, як Україна постійно акцентує увагу саме на авіації, а не на ракетному Рамштайні? Ну, насправді, я думаю, що ми всі акцентуємо увагу і на першому, і на другому. І я думаю, що рішення про ракетне озброєння буде прийнято. Питання лише в якій кількості, за яких умов і так далі. І це критично для того, щоб знову-таки, щоб не дозволити російським військам підтягувати резерви, підтягувати боєкомплекти. Ну і реально це нам дуже-дуже допоможе під час наших атак. От це історія, яка дозволить, як кажуть, розв'язати нам руки під час стратегічних операцій. Але, як на мене, не звертайте увагу на те, що якісь речі говоряться 10 разів, знову таки, як от ми з вами Байдена обговорювали, а якісь речі один раз. І я, чесно кажучи, вважаю, це мій досвід там за останні місяці, що про деякі речі, звісно, іноді варто поговорити, але робити якийсь акцент, ну, насправді, це не наближає нас до рішення. Хай краще деякі рішення про зброю приймаються в кабінетах. Не в бюрократичному сенсі, звісно, а в політичному, але тим не менше без зайвого галасу, і іноді так вони надходять швидше. Так що не потрібно робити ці порівняння, вони насправді емоційно, я прекрасно розумію вас, прекрасно розумію всіх, дуже важливі. Але тим не менше, що згадується, скільки, це не показник того, наскільки близько ми до рішення. От повірте моєму досвіду за останні місяці. Ну, знаєте, ми ж з іншого боку вже домовилися давно із вами, із нашими глядачами-глядачками, що ми все-таки маємо тримати певний тиск, не напругу, а саме, от, знаєте, такий артеріальний тиск у цьому питанні, я маю на увазі там на Заході, і нагадувати нашим партнерам, що все це зараз не подарунки там Зеленському на день народження, не подарунки в межах Рамштайну, ніякі не подачки, а все це все-таки реалізація Будапештського меморандуму, його вихід на, ну, більш-менш, я не знаю, який, потужність, може 50% в середньому. Може ви мені підкажете, наскільки він зараз реалізується? От з урахуванням того, що, ну, як Росія його в лапках реалізує з 2014 року, і як його, знову ж таки, реалізує Китай, який також давав подібні обіцянки. Ну, і з іншого боку, з урахуванням того, що Франція, США і Велика Британія, які є частинами ядерного клубу, що підписали цей документ, або, як у випадку Франції, оголосили про подібні рішення. Ну, то наскільки зараз цей документ реалізується і чи зможемо ми вийти колись на справді потужністю 100% принаймні у частині наших західних партнерів? Час меморандумів пройшов, і дуже важливо, коли ми говоримо про них і про зобов'язання Росії, а вони були закріплені не тільки в Будапештському меморандумі. Пам'ятаєте, що Росія-то підписала і договір так званий про дружбу. Ну, з дружбою там не те, що не склалося, тут все абсолютно зрозуміло, але тим не менше російські зобов'язання мали і міжнародно-правовий характер. Але я вважаю, що Росія їх порушує не з 2014 року, Росія їх порушує щонайменше з 2003 року, коли вони хотіли з'їсти нашу ГТС, коли вони хотіли затягнути нас в так званий спільний економічний простір. Коли це не відбулося, то почалася тузла. От пригадуєте це. Зараз багато хто цього вже не пам'ятає. І насправді я вважаю, що ця війна показала, що сподіватися на будь-які документи, чи вони меморандуми, чи вони угоди з такими режимами, як російський, не те, що не варто, немає сенсу. І це один з уроків нашої війни, причому для всіх, для всього світу. Я от
розмовляю з представниками Азії, Африки. От це для них один з ключових уроків, які вони зараз, ну, не факт, що засвоїли на 100%, але знаходяться в процесі засвоєння. Але маєте рацію, коли кажете, що це дуже важливо нагадувати, що це не є ніякі не подарунки, що це не є якийсь порятунок України, що це є спільна місія Заходу в утвердженні того, в якому світі ми живемо, чи є в ньому якісь цінності і принципи, або цих принципів і цінності немає. І тоді, як в тій історії, пам'ятаєте, спочатку прийшли за тобою, потім прийшли за ним, спочатку за ним, потім за тобою. Ну, обмовка, як кажуть по Фрейду. І це багато хто розуміє. І дуже важливо, що це розуміють зараз не тільки в Польщі, в Литві, в Естонії. Зараз це почали розуміти в Європі. Зараз прекрасно розуміють в Сполучених Штатах, що якщо Путін матиме свободу рук, то невідомо, що він зробить за 2 роки, невідомо, що він зробить за 5, і чому він не атакує Європу, знову таки розповідаючи, що хоче повернутися до межі 97-го, до кордонів 97-го року. Оце насправді, і так ми маємо говорити, що те, що ми захищаємо Захід, це ніякий не слоган. Це абсолютна реальність. І те, що нам надають танки, це показує, що на Заході це починають розуміти. І поки що на рівні свідомості. І дуже важливо, щоб вони на рівні вже підсвідомості уявили, що Україна – це дійсно фронтір, але невід'ємна частина Заходу, західний фронтір. Так, нам, на жаль, для цього знадобилося багато місяців війни з 14-го року і багато місяців цієї війни. Але Захід це починає розуміти як свою задачу, свій виклик і свою місію. Я це дійсно спостерігаю. Дякую вам за цей оптимізм. Ясна річ, за аналітику, яку ми зараз почули. Завдання, так би мовити, отримали. Дякую вам, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Ну, бачите, таку от народну дипломатію ми з вами, дорогі друзі, продовжуємо, продовжуватимемо до кінця і будемо правильно робити, бо це реалізація інтересів, по-перше, не лише України, а по-друге, реалізація інтересів України не лише під час цієї війни, але й робота на майбутнє.